Слава Україні! Героям слава! На сьогодні я хочу... Сьогодні я хочу розказати про коло друзів Путіна, що сидять в Верховній Раді. Ну, ми всі розуміємо, що там сидять і друзі Путіна, і друзі друзів Путіна, і утриманці друзів Путіна. Я все веду до чого. Знову ж беру підсумки голосування по поправці, по поправці, що до закону о деокупації Донбасу подавала депутат Сотник про признання, точніше, про розірвання договору дружби і співробітництва з Росією. Вона пропонувала розірвати цей договір. І от результати голосування. От. Ну, я розкажу по фракції. Фракція «Блок Петра Порошенка», ну, ми всі знаємо, що це фракція «Блок Путіна Порошенка». А, ще нагадаю, що насправді ну, наш парламент – це справжнє коло агентів Кремля, справжніх агентів Кремля, які ну, тупо знаходяться і на утриманні головного кремлівського хана. Так от, партія «Блок Петра Порошенка» має всього 138 депутатів. Значить, за розірвання з договору дружби і співробітництва з Росією проголосувало 41 депутат. Проти – 0, утрималося 46, не голосували 38, відсутні 13. Ну, всім зрозуміло, що таке зборище фракції, то по суті просто ті 46 плюс 38 плюс 13, ну, і забоялися написати проти, бо розуміли, що можна пописку отримати, тільки вийдеш на вулицю. Тому вони вибрали такий вихід, аби або утриматися, або не голосувати, або бути відсутнім. Тобто, ще раз повторюю, із 138 депутатів тільки 41 проголосувало за денонсацію договору з Росією. От така у нас козирна фракція. В той час, коли на Сході вже четвертий рік прості хлопці-українці, патріоти-українці гинуть, сидять купа потвор, які не вважають за доцільне розірвати договір дружби з Росією. Візьмемо другу ланку кола друзів Путіна і друзів Кремля, справжніх. Фракція політичної партії «Народний фронт». Кількість депутатів – 81. За проголосувало тільки 10 депутатів, тобто це 12% від загальної кількості фракції. Проти ніхто не проголосував, утрималось 33, не голосувало 35, відсутні 3. Тобто порядка 70 депутатів, насправді таємні друзі, ну, справжні друзі Путіна, але це вони приховують. Надіючись, що їх знову виберуть, незважаючи на війну, вони нам розкажуть красиві картинки про майбутнє красиве життя. І ми не будемо зважати, що наших побратимів вбивають на фронті. Наступна у нас група, так звана позафракційні. Кількість групи 52 депутата. Тільки 27 проголосувало за розірвання договору з Росією. Проти – 0, утрималося – 3, не голосували – 10, відсутні – 12. От. Далі, ну це просто шобла зрадників, ну всі розуміють, що я кажу про опозиційний блок. Значить, кількість депутатів 43, ну тут хоч троє сміливців, вони хоч свою політичну позицію, що ми взагалі, значить, Малоросія, для нас головне, типа, мати свій анклав там на Донеччині і трава не рости. Значить, проти – 3, утримались 15, не голосували – 19, відсутні – 6. Фактично 100% фракції не хочуть розривати договір дружби з Росією. Далі,
Ну, ще одні, ті ж самі, тільки під другою назвою «Партія Відродження», група «Партія Відродження». Кількість 25 депутатів, значить, за 0, проти 0. Зато, і утрималось навіть 0. Просто 12 не голосували, а 13 відсутні. Далі, ну тут фракція самого патріота великого України, який ходить в вишиванки з вилами, любить цілувати коров, там ще щось любить, не знаю. Значить, всього 21 депутат. За проголосував один. Сам Ляшко? Ні. За, до речі, проголосувала пані Корчинська, яка виносила поправку щодо признання терористичними ЛНР і ДНР. От вона проголосувала за розрив договору з Росією. Всі інші, знову ж, проти 0, утрималися 5, не голосували 12, відсутні 3. От такі вони радикали. Далі. Фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Всього 20 депутатів. За проголосували 2 за розрив, проти 0, утрималися 2, не голосували 9, відсутні 7. Зараз подивлюся тільки, що там у нас. Пані Тимошенко була відсутня. В такий день, коли закон про деокупацію Донбасу розглядався, лідер фракції, багаторічний опозиціонер, бувший прем'єр-міністр і так далі, і тому подібне, просто не прийшла. От. І остання група або коло зрадників – це «Воля народу». Ну, вона нічим не відрізняється від «Відродження», від опозиційного блоку, тим, що при кількості депутатів 18 чоловік, значить, вся фракція або утрималася 2 депутата, або не голосувала, це 13, або були відсутні 3 депутата. От. Тобто ми спеціально це все розказуємо на нашій сторінці в «Рухі визволення», щоб люди включали мізки свої і просто від названня фракції вже розуміли, там друзі Кремля, або, не, або, або люди, які вболівають за Україну. Якщо ви зрозуміли і знаєте склад фракції, то тільки фракція «Самопомічі», я не хочу рекламувати її там, ну, єдина фракція, яка 95% голосів віддала за розрив договору. Там один чи два депутати були відсутні. От така ситуація у нас політична у Верховній Раді. Ну, можу додати, що всі ми знаємо, що Верховну Раду, за виключенням там одної-двох невеличких фракцій, ну, на мій погляд, тільки одної, ну, контролює, ми знаємо, хто. Насправді контролює коло олігархів на чолі з Порошенком, які входять в коло, в вузьке коло друзів Путіна. Ну, на цьому у мене все. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Хто ще хоче виступити?